Отже, вчора Верховна Рада прийняла пенсійну реформу. Ну, так вони це називають. За неї проголосувало 288 народних обранців. Вони доповідають про підвищення пенсії, вони доповідають про те, що ще більша кількість людей буде отримувати ще більші пенсії. І так далі, і так далі. Чи насправді все так переможно, ми будемо розбиратися з виконавчим директором економічного дискусійного клубу паном Олегом Пензем. Доброго дня, пане Олеже. Доброго дня. Пане Олеже, давайте я от поставлю перше запитання. Ні, давайте спочатку про гроші. Що з грошима? Так, от дуже багато є повідомлень про те, що от пенсія зростає. Так? Мільйони людей отримують вищу пенсію, ніж мали. Ті, що мали там 1300, матимуть 1400. Поясніть, будь ласка, от доступно для людей. Ну, загальна сума того, що планується виплатити додатково через, власне, оце осучаснення пенсії, це 12 мільярдів гривень. Власне, вже ви казали про те, що десь порядку 6 мільйонів людей зможуть отримати невеличкі доплати, ну, відносно невеличкі, там, від 200 до 800 гривень, в залежності від перерахунку пенсії, яке, власне, буде здійснено за результатами цієї реформи. Ну, давайте на яблуках. Та? От, є людина, яка отримувала досі пенсію, ну, я не знаю, 1200, так? Що в неї буде тепер? Ні, дивіться, все залежить від кожної конкретної ситуації, від кожної конкретної людини, скільки вона пропрацювала, які в неї умови виходу на пенсію, коли вона на пенсію виходила. Тобто, по великому рахунку, пенсійний фонд має зробити фантастичну роботу, зробити ці перерахунки, і кожна людина отримає ту доплату, яку вона, власне, достойно відпрацювала за роки своєї трудової діяльності. Але сама людина фактично, ну, не може розібратися в тому, скільки би вона мала отримати Все це буде залежати від того, коли конкретно вона вийшла. Ті люди, які вийшли, скажімо, нещодавно, вони отримують меншу доплату. Ті люди, які вийшли, там, скажімо, років 5-6 тому на пенсію, в них буде інакша ситуація, буде більша доплата. Ті жінки, які вийшли в 55 років, в них буде більша доплата, тому що у відповідності до законодавства в них знято це обмеження на пенсію, яку є. Ну, коротше кажучи, самі люди не розберуться. Самі люди не розберуться, скільки скажуть, стільки й буде. По суті, так. Ну і окрім цього, дивіться, ми, власне, маємо зрозуміти і наступний момент. 141 мільярд, нам неодноразово говорили, це є дефіцит бюджетного фонду. Зараз ми будемо мати... Перепрошую, дефіцит пенсійного фонду. Ми будемо зараз мати доплату. Звідки ж візьмуться ті гроші, тому що і так дефіцит великий, і доплати будуть, при тому, що нам всі говорять, що дефіцит буде падати. Власне, в цьому і полягає специфіка цієї, ну, я би не сказав, це реформа, це є модернізація існуючої пенсійної солідарної системи. Так. Це буде за рахунок того, що буде мінятися порядок виходу на пенсію тих людей, які, власне, підходять до пенсійного віку. Їх буде менше. Так, грубо кажучи, ну, пенсійний вік буде поступово зростати. Ви розумієте, мова не йде про зростання пенсійного віку, мова йде про зміну ідеології виходу на пенсію. Тобто, стажу, по суті. По суті, так. По суті, страхового стажу. Чому? Сьогодні для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, треба мати 15 років страхового стажу. Якщо вже ця, скажімо, нова система вийде в дію, з 1 січня 2018 року треба вже буде мати 25 років страхового стажу, який буде кожного року збільшуватися. І, аж до 35. Аж до 35 років, так, страхового стажу. Якщо ви не маєте тих 35 років, у вас вихід на пенсію відкладається до 63, і тоді вам треба буде мати 25 років. Якщо і цього немає, то, власне, 65 і 15 років страхового стажу. Грубо кажучи, щоб вийти на пенсію, я повинен працювати, мав би, там, з 18 років, та, щоб нормально вийти на пенсію. Ну, ви знаєте, не тільки з 18 років. У вас на сьогоднішній момент, якщо ви потрапляєте у вищий учбовий заклад, то у відповідності до цього закону, який прийнятий вчора, під державне замовлення ви потрапили, це вам зараховується у страховий стаж. А, ну, слава Богу. Так, при цьому я хочу сказати, що ми порахували, скільки ж в реальній дійсності працюють наші найближчі сусіди-європейці. Угу. Найбільше працюють шведи, у них 49 років загального стажу, який вони працюють.
Найменше працюють італійці, 41 рік. Тобто ви кажете про те, що українці все-таки мало працюють? Я хочу сказати інше. Українці на сьогоднішній момент, якщо ми подивимося на тих людей, що дійсно сьогодні є пенсіонерами, в них є і по 45, і по достатньо великі обсяги стажу. Інша справа, що в Європі кожна людина, яка працює, вона є правдивим платником податків. Тобто там немає такого, що ти працюєш нелегально і податки не сплачуєш, а потім розраховуєш на пенсію. Зрозуміло. Тобто це принципова відмінність, бо в нас, ну, направду, в 90-х роках було багато людей, які дійсно дуже важко працювали, але не сплачували в реальній дійсності податків. І як наслідок, в них будуть проблеми з страховим стажем. Це правда. Власне, ця реформа, яка от зараз відбувається, оце, скажімо, покращення ситуації, що є по накопичувальній системі, власне, вона більше всього вдарить по тих людях, які сьогодні мають 40-50 років. Давайте от ми до цього от повернемося, ще давайте закінчимо питання грошей. Так? Так. Якщо говорити, власне, про гроші, то от ці переможні реляції, які зараз є, тут потрібно робити певну поправку. Так? Тому що показники пенсій, грубо кажучи, які є, діють 10 років. За тих 10 років гривня девальвувала, ну, давайте рази в 3, як мінімум, так. А пенсії зараз підвищують, ну, я там знаю, на 15%. Ну, будемо відверті, ми всі стали значно бідніші з 13-го року. Угу. І якщо ми подивимося валовий внутрішній продукт України в доларовому еквіваленті в 13-му році, він був 170 мільярдів доларів, угу. В 16-му році 90. І, власне, оце зменшення фактичного ВВП в доларах, воно, власне, і вдарило по нас всіх. І не тільки пенсіонери, ми всі стали менше отримувати в доларовому еквіваленті заробітних плат. Я розумію, але тому, коли пенсія 1200, ну тоді це дуже критично. Ви знаєте, власне, я так розумію, що перше бажання уряду, який, власне, і хотів зробити то усучаснення, було хоч трошки покращити ситуацію тих найменш захищених верств, про які ми зараз говоримо. Тобто, ну, я так розумію, що мінімальна пенсія буде більше 1400 гривень, угу. І це хоч якимось чином поправить ту ситуацію, яка є, бо сьогодні люди отримують пенсію навіть 980 гривень. Ну, це просто катастрофічна ситуація, вижити на неї неможливо. Угу. Гаразд. А от тепер, власне, до питання реформи. Ви сказали, що, по суті, це не стільки реформа, скільки модернізація цієї солідарної системи. Солідарної системи, так. Давайте коротко пояснимо. Солідарна система – це коли є один загальний чан пенсійного фонду, в який всі платять і всі отримують з нього ж пенсії. Я б сказав би простіше. Ви працюєте, ви платите гроші, з яких ваші гроші виплачуються нинішнім пенсіонерам. Коли ви виходите на пенсію, вам пенсію сплачують за рахунок тих грошей, що сплачують тоді працюючі люди. Пане Леже, я перепрошую, я вас... Я вас попрошу от пояснити глядачам різницю там між солідарною системою і там накопичувальна система, вона передбачає створення персоніфікованих рахунків, де ви сплачуєте певні гроші, які відкладаються вам на ваші рахунки, і, власне, виходячи з того, скільки ви накопили, ви будете отримувати додаток до пенсії. Чому додаток? Солідарна система лишається в незалежності від того, чи буде введена, чи не буде введена накопичувальна. По солідарній системі і на наступний рік, і в 19-й, і в 20-й, буде сплачуватися 22% з вашої заробітної платні. Після введення накопичувальної системи це буде стосуватися тільки тих, хто не досяг 35 років. Власне, вони попадають під накопичувальну систему і додатково до тих 22% кожен рік, починаючи з 2019 року, якщо будуть прийняті необхідні законодавчі акти в 2018-му, буде додаватися спочатку 2, 3, 4 до 7% додатково на ті накопичувальні рахунки. Тобто ви будете мати пенсію державну, загальну, значить, яка є, виходячи з тих 22, плюс, що ви собі накопичили. Плюс другий рівень, накопичувальний рівень буде. А от чи станеться це? Так, от уряд запевняє, що так, там з 1 січня це відбудеться. А от чи реально воно відбудеться? Дивіться, 2019-го, я маю на увазі. На сьогоднішній момент є законодавча база для введення, скажімо, накопичувальної системи.
Проте вона вводилася тоді, коли ми платили єдиний соціальний внесок значно більше. Пару років тому єдиний соціальний внесок був зменшений до 22. А законодавча база лишилася. І якщо не буде змінено власне законодавство, то на загальний фонд, тобто на, в межах накопичувальної системи і солідарної, будуть розщеплятися отих 22%, які і так не вистачає для того, щоб покрити дефіцит пенсійного фонду. Власне, заперечення міжнародних фінансових організацій щодо введення в 2019 році накопичувальної системи стосувалося саме того. Тобто вони, власне, і написали в своєму листі перед прийняттям цього законопроекту, що, хлопці, у вас не буде фізично грошей. Пане Олеже, в нас телефоном має включатися народний депутат Вадим Івченко, але я так розумію, що... Так, він зараз є на телефоні, мені кажуть. Вадим Івченко – це народний депутат від партії «Батьківщина», і партія «Батьківщина» дуже критично ставиться до пенсійної реформи. От хотілося б почути конкретно чому. Дякую, доброго дня всім. Ну, я б, по-перше, назвав позитиви. Позитиви – це те, що «Батьківщина» змогла вибороти в цій пенсійній реформі. Це зняття оподаткування. Ми 2 роки боролися з працюючих пенсіонерів. І осучаснення пенсії. Фактично, за діюче законодавство, це має відбуватися 2 рази на рік. Але влада знову, що зробила, вона осучасне тільки в жовтні місяці 2017 року. В 2018 році осучаснення не буде відбуватися. А потім перед виборами в 2019 році вони зроблять подачку, а автоматичне осучаснення вони аж запроваджують з 2021 року. Тобто вони погіршили умови осучаснення пенсій. Пане Вадиме, а до речі, от ми от в студії якось дійшли до такого висновку, якщо я правильно розумію, що по суті це не реформа, тому що солідарна система залишається. Так, я, знаєте, я ще хочу сказати 2 негативних моменти. Перше, я вже сказав. Така маніпуляція, але з однієї сторони ми вітаємо, що ми змогли вибороти ці речі. Друге, це звичайне підняття фактично пенсійного віку до 35 років. Відразу страховий стаж, ви знаєте, до на 10 років з 1 січня, а потім кожен рік, кожні наступні роки по року. Тобто фактично ще до 35, і ми ще чітко розуміємо, це буде підняття, як то кажуть, виходу людини на пенсію. Да, але знову ж таки, от ми говорили в студії про те, що в Європі, я розумію, але я хочу прокоментувати те, що ви сказали зараз, бо заговоримо. Ми говорили в студії про те, що в Європі насправді працюють набагато більше. От в Швеції стаж складає 49 років. Так, ви завжди рівняєте з Європою стаж і завжди рівняєте з Європою те, що в Європі працюють довше. Але ви ж тільки що не сказали, що в Європі люди живуть довше, що у людей зовсім інше медичне забезпечення, зовсім інші ліки, зовсім інші послуги, зовсім інша екологія. Тобто фактично люди так навіть не хворіють раком, і онкохворих стільки нема, скільки у нас після Чорнобилю. Ви ж за це не сказали, тому нам фактично можна говорити про це, але це потрібно говорити студенту, який виходить зі скам'ї. Неможливо сьогодні говорити шахтарю чи металургу, що ти мав працювати, коли 15 років тому назад пішов по одній системі, а зараз по новій ти ще будеш працювати 10 років. Ну неможливо так змінювати заднім числом умови. Але якщо б ми почали працювати зі студентами, скажемо, а, у тебе 40 років ти маєш працювати, там навіть не 35, б, ти маєш чітко розуміти, що 40 років, то тобі майже безперервно потрібно працювати на трудовій книжці. Гарант. Ти маєш отримувати там локальну заробітну плату і так далі. Ви за те, щоб не перевзуватися в повітрі, я розумію. І ви казали, що є ще третій критичний пункт у вас щодо реформи. Це я сказав перший критичний, другий критичний – це коефіцієнт. Ми фактично розуміємо, що коефіцієнт сьогодні, наприклад, якщо пенсіонер зі стажем 40 виходить на пенсію в 2017 році, він отримує більше пенсію, ніж той же самий пенсіонер, який вийде безпосередньо в 2018 році. Чому? Тому що йому буде зменшений коефіцієнт. І третій – це другий негатив. І третій негатив – це, звичайно, ті листи, які нам йшли від різних категорій громадян,
і залізничники, трактористи, будівельники метрополітену, там, ну і багато інших, скажімо так, хімічні підприємства, працівники. Вони кажуть про те, що змінили знову правила гри задніми числами щодо пільгового виходу на пенсію. Тому це, звичайно, звужує їхні конституційні права. І саме по цій третій нормі ми збираємося звернутися до Конституційного суду, щоб повернути права тих людей, які вже багато років працюють на цих підприємствах і в цих галузях. Гаразд, пане Вадиме, я вам дякую за ці зауваження. Зараз ми їх в студії обговоримо. Дякую. Отже, пане Олеже, з приводу цих трьох пунктів, які озвучив народний депутат, от що ви скажете? Ну, дивіться, давайте я почну зразу з другого, тому що, по-першому, ми говорили з вами до деякої міри. Тим більше, дивіться, ми зараз маємо величезний дефіцит пенсійного фонду. Коли ми з вами говорили про солідарну систему, ми говорили з вами про те, що ті люди, які працюють, платять за тих, хто не працює на пенсії. Ми маємо зараз в найближчі роки величезну демографічну яму, яка, власне, до трудової діяльності приступають ті, хто були народжені в 90-ті роки, коли було дуже низький рівень народжуваності. Тобто, ми вже сьогодні маємо 12 мільйонів пенсіонерів, які будуть зростати в кількості. А працюючих буде все менше. Проблема навіть не тільки, що їх буде менше. Дивіться, сьогодні ми маємо 20 мільйонів людей, більше ніж 21 мільйон чоловік, які знаходяться в працездатному віці. Фактично, єдиний соціальний внесок сплачують десь на рівні 11,5, 11,800. Притому мільйон 500, мільйон 800 сплачує держава за державних службовців, там, військовослужбовців. Тобто реально з бізнесу йде 10 мільйонів єдиного соціального внеску. На наступні роки це співвідношення буде ще гірше. В силу того, що пенсіонери по системі мають іти, а людей, демографічно… Людей, які сплачують, все менше. Так. Тому, власне, я розумію, що єдиним шляхом це було зменшити кількість тих пенсіонерів, які, власне, мають виходити. Тому, власне, була прийнята ідея збільшення оцього страхового стажу. Чому? Тому що, дивіться, була спроба і була закинута ідея, і активно пропонували міжнародні фінансові організації збільшити пенсійний вік. Але воно не знайшло напряму підтримки в суспільстві. Суспільство дуже різко, річ. Дуже непопулярно. Тому я так розумію, що уряд знайшов механізми для того, щоб формально, не підвищуючи пенсійного віку, підвищити стаж, знайти так, механізми, зменшити кількість пенсіонерів, які будуть надходити. А це по першому питанню. Але от якщо ви вже зачепили цю проблему, я хочу от її довести якось до кінця. Ви сказали про демографію, так? Тобто людей на пенсії щораз більше, людей, які сплачують цей єдиний соціальний внесок, щораз менше. То чи не буде ця от діра в пенсійному фонді все розростатися і розростатися, і в результаті в мене, наприклад, пенсії вже не буде взагалі? Ну, вона розростатися не буде в силу того, що, власне, якщо ця реформа буде задіяна, то кількість пенсіонерів, які будуть виходити на пенсію, вони будуть менше, ніж ті, що мали би вийти, по ідеї. Чому? Тому що значно збільшили, реально, значно збільшили страховий стаж. По-друге, друге це питання... Це покриває діру, просто от те, що... Це зменшує діру, вони не покривають. Другий момент, про який, власне, сказав пан народний депутат, це зменшення коефіцієнту, на який буде множитися людська пенсія. Так. Що це значить? Сьогодні один пропрацьований рік означає 1,35% до пенсії. 1% – 35% до пенсії. Так. Тобто, якщо людина пропрацювала, припустимо, там... 30 років, то 30 помножити на 1,35, в неї буде 40% пенсії, грубо. Зараз буде один відпрацьований рік до 1%. На 35% зменшується фактична пенсія. Зрозуміло. За рахунок цього теж, якби за рахунок того буде економія. Економія буде. І по-третьому, скасування оцих пільг. Ви знаєте, ті пільги давали, от власне, це такий дуже хиткий момент. Чому? Тому що ті пільги давалися Верховною Радою. Ті пільги, по ідеї, має сплачувати бюджет. Тому що, власне, приймалися ті пільги рішенням Верховної Ради, і вони мали покладатися на бюджет. До чого тут пенсійний фонд, то є питання інше. Просто на пенсійний фонд переклали цю виплату. По великому рахунку, ті зобов'язання брав на себе бюджет. І він би мав не збільшувати дефіцит пенсійного фонду, а виплачувати з власних рахунків. Тобто будь-яка пільга, яка надається,
вона має сплачуватись за рахунок якихось джерел. І знову ж таки йдеться про кошти тих людей, які сплачують податки. Так, на сьогоднішній момент я так розумію, що якщо зберігати ті, скажімо, пільги, то має роботодавець більше платити єдиного соціального внеску за тих людей, щоб вони раніше виходили і потім отримували більше пенсію. Повертаємось до тієї ж проблеми, фактично, що ті, хто працює, повинні платити за тих, хто не працює. Останнє. В реформі було сказано, що пенсія піднімається з 1 жовтня. Сьогодні на календарі 4. От як це розуміти? Ну, дивіться, я так розумію, що вони зроблять перерахунок обов'язково. Вже за жовтень. Але я так розумію, що в законі написано, що він вступає в дію з моменту його опублікування. Тобто, від вчора, від сьогодні. Ну, дивіться, він має бути підписаний президентом, опублікований. І я так розумію, що буде робитися перерахунок з моменту вступлення цього закону в дію. Причому, власне, пан народний депутат сказав, що ті, хто будуть виходити у 2018 році, втратять, тому що в них цей коефіцієнт буде зменшуватися. Я вчора уважно слухав сесію, і, по-моєму, одна з поправок, яка зачитувалася з голосом головою комітету, власне, передбачала, що уряд має розглянути механізми для того, щоб знівелювати оце зменшення пенсії для тих, хто буде 18-му... прийняли її чи ні? Ні, прийняли цю поправку. Так. Я, власне, не знаю, як буде технічно це зроблено, але, по-моєму, цей механізм якимось чином має бути владнаний. Добре, пане Олеже, я вам дякую за те, що роз'яснили нам трохи, що відбулося.